Президент Украины Петр Порошенко призывает Запад ввести новые санкции против Кремля. Об этом он сказал во время своего выступления на конференции ЕС «Ялтинской европейской стратегии». Потрібно впроваджувати новий сектор, нові секторальні санкції. Без санкцій ми нічого не зробимо. У нас немає солдат НАТО, ми захищаємося навіть власною зброєю, але санкції – це єдиний механізм утримати Путіна при столі переговорів, і ми на це розраховуємо. Бо коли ми ведемо мову про санкції, йдеться не тільки про мінські домовленості. Якщо санкції будуть пом'якшуватися, чи їх знімуть, чи Росія піде з України, з Донбасу, чи з Криму, чи вони виведуть свої війська, чи вони випустять політичних ув'язнених, чи вони будуть співробітничати з ОБСЄ, чи Росія зробить бодай щось для того, щоб пояснити своєму власному народу, чому знімають санкції. Пояснення цьому немає. Це крок задля нашого майбутнього, європейського майбутнього. Порошенко призвал мировое сообщество не оставлять вопрос до оккупации Крыма, ведь скопление российской военной техники в Крыму меняет баланс сил в Черноморском регионе. Маємо право забувати про Крим, який я згадав. Тимчасово окуповану Крим, цей окупований український півострів, Росія перетворює на потужну зону військової присутності, змінюючи на власну користь баланс сил у Чорному морі. І для тих, хто вірить у людські цінності і права людини, Крим перетворюється на справжній концентраційний табір, де вводяться радянські стандарти покарань і каральної медицини.